Сучасний стан української медицини, проблеми юридичного та соціального захисту медиків, а також реальні кроки для розвитку галузі. Все це спеціалісти обговорювали на тематичній конференції в Одесі. Разом з фахівцями в дискусії прийняла участь народний депутат, заступник голови постійної комісії з охорони здоров'я Ірина Сисоєнко. Політик зауважила, що якісні медичні послуги починаються з всебічного захисту лікарів. Сьогодні задача держави – це захистити на законодавчому рівні медичних працівників, підняти їхній статус так само, як це мають підвищений статус журналісти під час своєї професійної діяльності. Те саме ми маємо зробити по відношенню до лікаря, до медичної сестри, до фельдшера екстреної медичної допомоги. І відповідний законопроект, який поданий мною в парламенті, і я буду боротися за його прийняття. Друге, це потрібно підняти медичні тарифні розряди і підняти заробітні плати для медичних працівників. На круглому столі піднімалися питання адвокації діяльності медичних працівників, консолідація зусиль професійних об'єднань та перспективи переходу на страхову медицину. Але першочерговою проблемою медики називають недостатнє фінансування, що гальмує усі інші процеси розвитку галузі. Недостатнє фінансування не дає змогу виконати лікувальні протоколи в повному обсязі. З другої сторони, це впливає на якість медичної допомоги. І тому лікарі зараз становляться заложниками між пацієнтами, які не отримують кваліфіковану медичну допомогу, і держава, яка не може забезпечити необхідні умови роботи лікарів. На зустрічі нардеп Ірина Сисоєнко презентувала своє бачення захисту лікарів. Основні засади її законопроекту – фізичний та соціальний захист медиків у разі виникнення спірної з пацієнтом чи його родичами ситуації. Під кінець зустрічі учасники конференції та політик підписали меморандум про співпрацю. Підписуємо меморандум разом з юристами, з медичними адвокатами по захисту прав медичних працівників, разом з Асоціацією медиків, лікарів Одещини. І я, як народний депутат, яка відстоює в парламенті ті норми, які направлені на захист прав і медиків, і захист прав пацієнтів, безпосередньо буде координувати цю спільну роботу на результат. Усі учасники конференції та Ірина Сисоєнко сподіваються, що спільні зусилля фахівців та депутатів забезпечать вихід медичної сфери з кризи та дозволять закласти основи для майбутнього розвитку галузі на високих стандартах якості надання послуг пацієнтам.